Сьогодні, 6 лютого, ми знаходимося в місті Бахмут. Проходить блокада залізних колій. На цих кадрах, ви бачите, приїхали волонтери, привезли допомогу. Тобто волонтери підтримують. Я привезу також букварень. Зараз приїде той мужик, де ми м'ясо возили куди, там у них. Як ми бачимо, їди достатньо. Голодні місцеві підтримують також автомобілі, які проїжджають, зупиняються, передають і сутан, молоко. Приходила жіночка, приносила гарячі пиріжки, напекла сама. Місцеві також вчора привезли борщу. Ось там понесли кошти. Я спитаю, може не треба, він тут подивився. Бочка. Так буде, це майже не сказав. Да, давай його сюди, не став. Яка антенну забули? Воно на проводах. Кривий рог? Покажіть, будь ласка, надпис на кривбасу. А, Єрома, я просто, да, знаю. Ви бачите. Як люди передають, пишуть, нехай вас зберігає Господь. Ні, неділю пробули, 4 дні поїхали, дня через 3 знову поїдуть. Це сюди їм дітей аж поселіться. Я розумію, але ж вони підрозділи. Наскольна сітка. Ось ви бачите цю железну дорогу в цьому місці Бахмут. Заблокований локомотив. Стоїть, не рухається, не працює. Телевізор привезли. А, да. От, ось хлопці кажуть, навіть телевізор привезли. А ну покажіть, будь ласка. А ну постав на стіл телевізор. На культурі люди навіть передали. Видно, яка сім'я передала свій телевізор. Там же часник, пульт, теплий світер. Тут і також є невеличка палатка, де зберігаються для зберігання речей. От ви бачите. Тут можна робити каву, їда. І от скільки речей. Молоко, це про що я говорив. Щойно от привезли, людина зупинилась на автомобілі, передала. Маскувальна сітка. Речі. Все це такого плану. Передають зимні з такими вирізаними сніжинками посилочки. З якогось села. Ви бачите. Така огорожа. Цього посту рубають дрова. Консервації. Всього як би їде достатньо. Хлопці не голодні, їдять їх.
самі готують. На дорозі стоїть сам пост. Також приїхав якийсь телеканал. Скоріш за все, Україна, бачу по мікрофону. Беруть хлопців інтерв'ю. Це на редуті блокади торгівлі на крові в місті Баку. Надалі будуть наступні відео, будемо показувати вам, що тут відбувається, будемо їздити в інші міста. Так, коли кажуть.